Жителька села Людвище Олена Кінчук доїть свою 30-річну корову Рижу. Каже, зараз тримає 3 корів. За день вони дають до 55 літрів молока. Його жінка здає в молочний кооператив, який у селі працює з 2018 року. Здаємо по 7,50. Ціна така. Ну, де б'ємниця? На базар возити не хочемо. Там теж треба вистояти. За таку ціну не вигідно їх навіть держати. Як кажуть, в корові молоко на язиці. Нагодуєш, напасеться, буде молоко. Так само треба і товч сипнути, бо так яка та корова буде. Ну, раніше тримали 5 держали, в мене сім'я велика, потреби. А зараз тільки 3 був, і то на зиму навряд чи ми будемо стільки держати. Йде доїти свою рябу й Анастасія Грищук. Жінка розповідає, колись тримала 4 корови, а зараз тільки 2. Хоч би ціна була на молоко 12 гривень. Для корови треба все заготовити. Візьміть солярки, бензини дорогі. Виорати треба, посіяти треба, зібрати треба, скосити треба. Скільки то треба роботи зробити. А саму корову нагодувати, подоїти, почистити, вивезти гної. Торік, каже Анастасія Грищук, із 2 корів за день надоювала до 43 літрів молока. Зараз одна з них тільна, тому більше 12 літрів жінка в день не збирає. Молоко проціджує і несе до льоху, щоб охолодити. Йдучи, розповідає, якщо ще декілька років тому в селі Людвище майже в кожному дворі тримали по декілька корів, то зараз не всюди побачиш і одну. Зменшилось на 50%. То навіть це був майже, ото зараз і в хаті є, там далі 2-3 хаті нема корів, далі одна корова, там 3, там знов одна, а там знов ні одної. Голова молочного кооперативу «Людвищинська перлина» Володимир Дмитрук тримає 11 корів. Доїть їх за допомогою апарата двічі на день – о 5 та 17. В пределах 8-10 літрів зараз корова дає. Загалом в день зараз виходить біля 150 літрів молока. Має Володимир й охолоджувальне обладнання. Молоко проціджує. Охолоджується до 5 градусів. Все робиться по книжці. Щоб прогодувати корів, Володимир обробляє 10 гектарів поля. Працює сам, наймає тільки комбайна. Наняти зараз силосного комбайна, все ж від ціни йде. Ціна солярки виросла, ціна роботи виросла. Зараз у молочному кооперативі «Людвищинська перлина» 24 двори. Люди мають 60 корів, розповідає Володимир Дмитрук. Каже, здають молоко на завод у Радивилові Рівненської області. Ціна за літр – 7,50. Ще 1,90 гривні додають за транспортні витрати. Проте, вважає чоловік, така ціна в сьогоднішніх ринкових умовах занизька. Якщо долар був і все прив'язувалось до долара, був 25, в пределах 26 літра молока, так як стоїло, так і стоїть. А зараз, ви розумієте, 45, в 2 рази все. Всі, считайте, рахуйте, всі прибутки в 2 рази менше. Затрати більші, а прибутки менші. Через повномасштабну війну, розповідає Володимир, не зміг реалізувати задумане. Хотів побудувати нові хліви та закупити техніку для переробки молока. Для цього, каже, переймав досвід у молочних кооперативів на Львівщині. Особливо там кооперативи розвинулись, там за підтримки Канади багато. Нас возили, показували. І я теж хотів також по такому принципу побудувати. Тут старенький, худоба розводиться, але ж зареєстрували фермерське господарство, а зараз поки не дали кредиту перед війною, бо ще якби мало рік часу треба, щоб проіснувало. А почалась війна, і зараз, як той казав, чекаємо, що буде далі. За коментарем щодо цін на закупівлю молока від населення ми звернулися до експерта аграрних ринків Українського клубу аграрного бізнесу Максима Гопки. Станом на 20 липня, за даними моніторингами УКАП, середня зважена ціна всіх гатунків становить 13 гривень 59 копійок. Після 2-місячних стабільних цін на молоко-сировину оператори ринку вони очікують незначне підвищення цін від переробників. І, тобто ми можемо зараз сказати, що в найближчий час ціна трошки підросте для виробників. За словами експерта, на ціну закупівлі молока впливає його якість та об'єми виробництва. Якщо говорити про загальну якість, то вона трішки є нижчою, наприклад, у господарств населення.
Господарське населення виробництво молока сягає в Україні 59,5%, тобто більше половини все інше – це великі промислові такі підприємства. І недотримання деяких, можливо, санітарних умов, відповідно правильного доїння молока корів, правильного зберігання, вони все ж таки підштовхують ціну нижче. І тому, наприклад, ця продукція із підприємством, яке відповідає всім нормам, наприклад, ця продукція буде нижчою порівняно по ціні, ніж яка буде на підприємстві. Тому зараз і наразі зараз стараються зробити так, щоб в господарствах населення виробництво молока також відповідало максимально всім фітосанітарним нормам, і ця продукція надходила на експортні ринки. Максим Гопка каже, поголів'я корів в Україні в порівнянні з минулим роком зменшилося на 8%. На це, каже експерт, вплинула війна. Зокрема, російські війська обстрілювали фермерські господарства. Також немає доступу до тимчасово окупованих територій. За перших 5 місяців 2023 року в Україні нарахували приблизно 2,5 мільйони корів. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.